120-та Оленівська колонія, де тримали багатьох українських військових, не єдина катівня на Донбасі. Фахівці кількох американських університетів, які працюють за дорученням Держдепу США, нарахували тільки в Донецькій області щонайменше 20 так званих фільтраційних таборів, куди росіяни забирають і незаконно утримують людей із окупованих українських територій. Ми з високою достовірністю визначили 21 фільтраційний об'єкт у Донецькій області та на околицях. Їхні функції – це реєстрація, тримання під вартою, вторинні допити та тривале утримання. Які джерела ми використовували? Аналізували як інформацію із відкритих джерел, включно з телеграмом та новинами, докази у вигляді фотографій і супутникові дані та знімки з дуже високою якістю. І це не точка у розслідуванні, лише початок. Ми знаємо, що і в інших областях відбуваються заходи щодо фільтрації. Ми знаємо, що в Донецьку та в інших місцях є додаткові об'єкти, які є частиною цієї системи. Ми їх виявили, але ще не змогли повністю задокументувати. І це має стати основою для подальшого розслідування та, сподіваємось, доступу міжнародної спільноти до цих об'єктів. Але що це таке фільтраційні табори? Хто туди потрапляє? І що стається із тими, хто не пройшов так звану фільтрацію? Через тату на тілі або через належність до певних українських підрозділів? Подробиці моторошні. Бо у цих таємних в'язницях і полонені, як захисники Азовсталі, і ті військові, кого захопили на полі бою, і пересічні українці, жителі окупованих територій, яких взяли на блокпостах чи просто на вулиці, запідозривши у зв'язках з Україною. А потім... Для деяких людей це може зайняти кілька годин. Стоять у черзі, стають на облік, отримують картку, де написано, що вони мають право вільного пересування по області, і вони йдуть. Для інших це може бути питанням днів або тижнів. Їх затримують, проводять допити, а потім тих, кого не звільняють після цих допитів, а в багатьох випадках це чоловіки призовного віку, відправляють до слідчого ізолятора, і там уже тримати можуть безстроково. Є достовірні підтвердження, що в деяких із цих закладів застосовуються тортури. Є достовірні звинувачення в жорстокому, нелюдському та такому, що принижує гідність поводженні. Умови у багатьох із цих закладів – перенаселеність, відсутність їжі та води та антисанітарія. Ми маємо достовірні підтвердження того, що розлучають родини, і в багатьох випадках люди утримуються без зв'язку з іншими членами сім'ї. І тому хочу підкреслити, це терміново, щоб міжнародні спостерігачі проникли на ці об'єкти та мали можливість на місці все перевірити та задокументувати. На моє запитання, чи мають експерти докази та свідчення щодо іншого злочину. А Україна неодноразово заявляла, що з її території вивозять до Росії дітей. Дослідники кажуть, не все можуть розголошувати, бо люди, які є свідками у розслідуванні, ділилися із ними переважно конфіденційно, але фактично так. Ці факти мають підтвердження. Більше того, кажуть, це не випадковість, а спеціальний план, який координують із Москви. Ми дійсно маємо інформацію, що чиновники з адміністрації президента Росії контролюють і координують ці фільтраційні операції. Ми також знаємо, що Росія використовує сучасні технології для полегшення процесів фільтрації, зокрема для збору даних про громадян України. І на сьогоднішній день ми маємо докази того, що російські війська допитували, затримували та примусово депортували сотні тисяч українських громадян. І до вашого запитання, очевидно, що серед них були діти, яких забирали з домівок і відправляли у віддалені місця на сході. Ми продовжуємо стежити, наскільки це можливо, за цифрами, хто ці люди, і ми продовжуємо аналізувати докази, оскільки у нас є доступ до них. Всі ці факти дослідники, які працюють під гідою Держдепу, не просто аналізують та оприлюднюють. Вони мають стати і доказовою базою під час майбутніх судових процесів. Тому всі експерти, з якими ми говоримо, і професор Гілліган, і Натан Реймонд, співпрацюють ще й з Офісом глобальної кримінальної юстиції, що є у Держдепартаменті. Їхні завдання – допомагати українській генеральній прокуратурі і бути готовими до масштабного кримінального розслідування, якщо або коли воно почнеться.
Ми неймовірно стурбовані діями Росії в Україні. За даними ООН, майже 7 мільйонів українців стали біженцями, знаходяться у більш ніж 40 країнах світу, переважно в Європі. А ще 6,5 мільйонів українців були переміщеними особами. Отже, це трохи більше третини населення, яке не може повернутися додому. За даними ООН, близько половини населення України, більше 17 мільйонів людей, потребують життєво необхідної гуманітарної допомоги. Ці цифри показують вплив невиправданої війни, яку Росія розв'язала в Україні. Ну а на додачу до цього всього ще й величезна кількість, їх все більше, звітів і доказів щодо проведення так званої фільтрації. І це глибоко хвилює усіх, по обидва боки Атлантики. І саме робота преси зараз життєво необхідна, щоб, як заявив державний секретар Блінкен, пролити світло на військові злочини та інші звірства, що коються в Україні. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».